перший раз в житті, мені все дуже подобається. Йдемо пробувати море. Всім привіт. Сергій, далеко не заходь. Холодно? Я не буду мало. Як тобі? Холодно. Холодно? Я тепер зрозумів, чого тут мало людей плавало. Скажи что-то Галине. Добрый день, Галина. Мы находимся в Ницце. Здравствуйте, Галина. Вы желали нам мира. Большое спасибо. Я желаю здоровья вашей маме и вам. И не грустите, что у вас произошла такая история с мужем. Все будет хорошо. И Украина обязательно победит. Передаем вам привет из Франции. Спасибо. Серый. Серый. Вот. Может это быть? Я все еще общаюсь с Владимиром, о котором вы спрашиваете. Мы все еще дружим. Да, мы все еще дружим. 16 лет. Сегодня с утра мы прилетели сюда на 5 дней. Серега может приезжать из Украины, у него есть пенсионное удостоверение. 22 градуса во Франции, в Ницце. И вот так красиво. Калифорния, Майами. Не, не намочила краешу. Скажу, вода як пиво, мені пахне як це на сім. Блант називається. 22 Фука... або фукарні. 2 градуси води. Не води, тепла. Як тобі подобається тут? Дуже, тут дуже гарно. Я би тут трохи пожив в якісь місці. Да. Взимку тут чисто недорого. Чисто вітря, море. Всі бігають, плавають, їздять на дерево, а тоді теж не надо спокійно. І їжа, мабуть, хороша. І через те, що є море, тут є морепродукти, морепродукти – це круто. Я, правда, їх не їм майже нічого, але тим приїсти – це клас. І клімат класний, теплий. Ну да. І люди гарні. Мені так вітається прикольно, вони всі чмокаються в щочку сюди і сюди. Чи ти чоловіків, чи ти шлітали, чи ти жінками. Як тобі плавання на тих байдарках? Я б поплавав, тільки холодно. Ну. А, ще хотів сказати, що я тут не бачу взагалі повних людей. Жодного. Я не бачу жодного повних людей. Абсолютно. Не знаю, що вони. Ми дивуємося, що вони їдять ці круасани. Ну вони в них є. Не знаю, скільки хтось їх їсть, чи тільки туристи їх їдять, чи не тільки. Але якось не було ніколи ні. В чому секрет? Якби... Всі бігають. Сьогодні неділя, ми їхали вже, а люди вже біжать. Вже на великах їдуть і плавають. І таке холодне море, воно там не вразиться вже 15 днів. На вулиці 20, а вони плавають. І дідушки, і бабушки, і мови. Це людей, які ще так не діють. І всі з каліточками під замком, і пишуть цих Юрічів, а вони навіть камера їм. Все, а ми далі йдемо ходити по місцях із секьюріті. Хочу бути Катєю Сащенко, та сюди на роботу. Не хочу бути тут раз 30 років. Так, дуже гарно. Хочу якесь шампанське чи вино, але мені зараз не можна, я приймаю ліки, на жаль. Так обідно. Дуже обідно. Не моя вина в цьому. Як думаєш, можна тут влітку взимку засмагати чи не можна? Так. Да. Ну ось зараз сонце є, можна приймати. Ми щиро бачили, люди приймають пустичку. Ми дуже не розрішили.
Надіюсь, вчора бачили, що люди принесли стільчик і поставили собі на пляж. Сидить на цьому. Зараз ми йдемо по вуличці, по якій Сергій дуже хотів пройтись. І ось, як тобі? Шикарно. Подобається? Дуже, я хотів би тут трохи пожити. Так, тут дійсно дуже гарно. Частіше такі виробляться. Так? Так. Скажи ще щось. Ми щойно переживали, що нам не буде де поїсти, бо сьогодні неділя, зачинені всі супермаркети. Але знайшли якусь кафешку і взяли... Що ти їв? Я їв рис з овочами і овочевий тарт. Як? Ой, хтось забув ключики від Дукаті. Хтось так надихався цими видами, що забув ключі від свого спортивного мотоцикла. 10 євро коштовний обід. Це 400 гривень українським міркам. Ну я наївся. Наївся? Так. Да. Постійно якісь мухи тут прилітають, у мене весь час сідають якісь мухи тут. Покажу ці гори. І покажу цю вуличку. Прикольно. Йдемо далі. Тут є графіті. Ми встигли покупатись, з'їсти, приїхати на автобусі. На гелікоптері ми з тобою ще не літали. Ні. Зараз ми знову виходимо на пішохідну стежку навколо острова. Над морем, над скелями, над обривами. І по ній будемо багато йти. Так. Тут починається пішохідний маршрут. Може хто є зробити. Ну і ми йдемо далі. Тут гори. Сергій знімає відео. Просто неймовірно. Люди гарні місцеві, вони всі займаються спортом, бігають, плавають, їздять на велосипедах, мабуть, хорошо їжать. Я думаю, що довго тут живуть. Виглядає все класно, дуже круто. Ніби особливо, час зупинився для них. Особливо вражають люди літнього віку. Вони дуже круто виглядають, і вони теж бігають. Тут бігають бабушки, яким по 60-70 років не виглядають. Вона ось біжить, я на неї дивлюся, дідусь такий щиро біг. Я на нього дивився, думав, що в нього може серце зараз зупиниться. Він такий не дуже, але він біжить і класно. Так, да, це правда. Які хвилі там. Це як... Не знаю, як це назвати. Це дуже схоже на Крим. Дуже схоже, так, так. Ми на новій геолокації, де поруч з нами, мабуть, найдорожчі вілли, які продаються в Франції, правда? Ми не можемо зрозуміти, що там за споруда така. Може там сідає Ілон Маск на своїй ракеті X? А що цікаво, я щось ніде не бачу сонячних панелей. І мене це дивує, бо тут сонця дуже багато. Ну. Ще є ці геліосистеми, де вода підіймається на трубу. І такого я теж не бачу. Може я не все бачу, але сонячні панелі я явно не бачу. Це диво. Знаєш, що я бачу? Що? Тут вся каналізація в морі зливається. Думаєш? Да, бо щось... Люк. Я думаю, що тут повинні бути якісь резервуари, але це ж якесь збочення. Ще дуже багато люків. Думаю, тут податок на екологію цих віл, мабуть, досить високий.
Сергій, як вам? Шикарно. Подобається? Дівчинка вже нових людей. Просто це пішло. Привіт всім! Ми в Монте-Карло. Як тобі подобається тут? Тут дуже добре. І дуже гарно. Гарно. І дуже непередбачувана погода. Багато пагорбів, воно все на горах, і потрібно постійно підійматися, спускатися. Ми спустилися з однієї вулиці на іншу, а висота між ними, знаєте, якась як 10-поверхівка, то і більше. І мені, чесно, аж почала боліти голова. Так, да, просто... ми аж почервоніли, і ми підемо зараз... Хоча ми просто по сходах спустились. Наверх ми зараз підемо туди, до палацу князівства. Так, князівства. Так. Багато різних рослин. Бачимо, що прибирають. Бачиш, що воно все старе, бо тут дерева такі високі, видно, що їм більше, ніж 100 років. І добре дихати. Ми знаходимося прямо дійсно на узбережжі над морем. Тут хороші аромати, чисте повітря. Тут для душі і для спокою, але помирати я не хочу. Я дуже втомлений. Ми були господи, в князівстві Монако, в якому знаходиться місто Монте-Карло. Монте-Карло. Що так. Там ще є в тому Монако, я таки не зрозумів. Там живуть багаті люди, вони живуть на горах, до яких важко ходити, тому у них круті тачки. Як тобі сходи у них? Ми спустилися десь 10 поверхів чи 15, і мені зразу почала боліти голова. До речі, от пройшла вже більше. Там потрібні гроші великі, щоб прожити. На жаль.